Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе фея. Привіт! Це я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі Феєрія, я вас запрошую до Шартра. Після багатогранної, різнокольорової столиці світу, невеличкий Шартр сприймається як цілісна історична пам'ятка. Знаєте, особисто у мене це місто викликало якесь зворушливе відчуття. Ніби це сувенір, який хочеться покласти у валізу, або кишенькове видання історії Франції. Шартр – це і справді сама історія Франції. Королі, церковники, мислителі, хрестоносці. Перелік особистостей, що пов'язані з історією міста, вражає. Наприклад, у 1594 році у Шартрському соборі коронувався Генріх IV, а учасники хрестових походів, мешканці Шартра, брали участь в осаді Нікеї та Константинополя. Головна святиня міста, Шартрський собор, дуже відомий у світі. Але мало хто знає, що Шартром пов'язане існування філософської школи, яка продовжувала традиції вчення Платона. Шартська схоластична школа 11-12 століття була міжнародним центром. Гільберт Поританський, Йоанн Сольберійський, Бернард та Тірі Шартські – славетні імена в історії філософії. І це не єдиний, так би мовити, духовний епізод в історії міста. Відомо, що ще за доби кельтів у цих краях збиралися друїди. Може тому у Шартрі й досі відчувається якась особлива аура. Хочеться дихати цим дивним повітрям, хочеться втекти від метушні і просто блукати чудовими вулицями або дивитися з мосту на річку Ер. Все тече, все змінюється. Чи не так, філософи? Партнер програми – туристична фірма «Феєрія». Коли ви подорожуєте одні без гіда і приїжджаєте до будь-якого міста і не можете зорієнтуватися, куди піти і що подивитися, тоді перш за все знайдіть туристичну інформацію або туристичний офіс, де вам нададуть всю необхідну інформацію, все розкажуть, дадуть плани і навіть ви можете замовити тут екскурсії. Наприклад, в Шартрі, в туристичному офісі, ви можете взяти аудіогід англійською або французькою мовою, карту і гайда дивитися місто. До речі, мандрувати тут дуже зручно та приємно. Туристичні позначки розташовано на кожному кроці. Колись на території Шартру знаходився центр гальського племені карнаутів, доки на цій землі, як то кажуть, не наслідили римляни. Давньоримський сліз зберігся й досі у вигляді акведуку. Отже, повторімося, у Шартрі, якщо перефразувати класика, кожне каміння дихає історією, кожна стіна зберігає таємниці старовини. Це ж уявити тільки, скільки цим стінам років. Шартр – це історія народів та імперій. Тут формувалися культура та звичаї всього краю. А ще це довідник з архітектури. Романський стиль, готика, ренесанс, класицизм. Хочете поширити свої знання з архітектури? Послухати цю застиглу музику? Тоді влаштуйте повільний променад історичної частини міста, де збереглися не тільки будинки та церкви, але й цілі житлові квартали різних епох. І ви не заблукаєте.
А потім завітайте до суто французької кав'ярні, опиніться у багатомовному середовищі туристів та випийте запашну каву, келих червоного вина або холодного шарського пива. Пиво, до речі, теж історичне, адже воно має давню історію, більше 100 років. У центрі міста ми побачили українських туристів. Здається, є така прикмета: якщо на початку подорожі зустрінеш своїх земляків, тобі повезе. Сталося це біля собору Нотр-Дам, головної пам'ятки Шартра. Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Шартрський собор – одне з найвизначніших творінь готичної архітектури та християнської культури середньовіччя. Це перший у Франції собор, який присвячено Богоматері. А за кількістю вітражів середньовічних йому просто немає рівних у світі. Кажуть, колись тут збиралися друїди. Від них тут залишився колодязь. Глибина його 34 метри, така ж, як і висота нефу. Ви його зможете побачити, коли спуститесь в крипту. До речі, найбільшу у Франції і третю у світі. Собор було споруджено в 11 столітті в формах романського стилю, але у 1194 році він згорів. Про цю подію розповідають шартрські хроніки. З романської спадщини дивом уціліли лише деякі фрагменти романських фресок. Але знаєте, у кожній трагедії є свої промені світла. З пожежею Шартрського Нотр-Дам також пов'язана красива легенда. Вона розповідає про дорогоцінну святиню, плат або покров Пресвятої Богородицю, пожертву короля Карла II Лисого. Під час пожежі скринька, де зберігався покров, уціліла. Її встигли перенести у підземну каплицю. За сказанням, саме у цей плат була одягнена Пречиста Діва, коли народжувала немовля Ісуса Христа. Коли ж під стінами Шартру з'явилися нормани, шартрський єпископ Жан Тельм вивісив плат на міську стіну, і нормани кинулися навтіки. Безліч туристів та віруючих приїжджають подивитися на цю святиню. До речі, серед них є і православні прочани. Скульптурне багатство собору просто вражає. Недарма великий Роден був у захваті від скульптури Шартрського Нотр-Дам. Взагалі, величні готичні храми будували принципом співвідношення архітектури та людини. У Шартрському соборі почуваєш себе частинкою. Напрацьовані, натхненні обличчя відображують різні грані внутрішньої краси людини. Така різноманітність образів спонукає відвідувачів храму замислитися про довгий шлях, що пройшли майстри готики. З якою майстерністю виконані складки одягу статуй? Вони наче всередині собору є внутрішній лабіринт. Прочани мали долати його метри навколішки. Сутність цієї дії полягала у латинському вислові «параспера ад астра» – «крістерний до зірок» та апелювала до смирення. Величезні круглі вікна у кам'яних рамах – рози – справжня окраса романських та готських будівель. Там, де рози на груді, двохбашене іспарення, паутіни, кам'яні і тшаль, ці рядки Мандельштама присвячені готичним соборам Парижа, Арля, Шартра.
Розповідаючи про красоти Шарського собору, не можна обійти увагою вітражі, неперевершені шедеври французького готичного мистецтва. Скажу вам, це справжнє диво. Шарські вітражі здавна мали всесвітню славу. В усі часи люди мріяли їх побачити. Ви тільки уявіть собі, скільки на цій землі було війн, змін влади, бомб... У Шартрі багато красивих будинків, але маєток Пікассьєт – це справжнє чудо. Без перебільшень я б сказав би, що це символ творчості. Це рукотворний пам'ятник митцям усіх часів та народів. Якщо завітаєте до Шартра, обов'язково відвідайте маєток музей Пікассьєт. За 2 кілометри від центра міста знаходиться будинок Пікассьєт, про який хто мало знає, але якщо сюди приїжджає, то просто в захваті, бо ви попадаєте в зовсім інший світ. Просто фантастика! Інкроябль. Просто неймовірно. Не можна повірити, що це все робота однієї людини. Ця людина – Раймон Ізідор. Більше 30 років, з 1930 до 1962 року, знадобилося йому, щоб декорувати власний маєток музичними композиціями з уламків кераміки та скла. Кожний сюжет тут – справжній шедевр. Мона Ліза, макети готичних соборів. Навіть декількох фрагментів вистачило б, щоб бути у повному захваті. Але побачити цей єдиний ансамбль, скажу вам відверто, не можна було відвести очей. Як тут не згадати, що Франція – це країна мистецтва, краси та творчості. Країна, де всі мешканці – майстри. Які асоціації спадають вам на думку? Листівки, декорації фотоательє, вивіски початку минулого століття? Кого з відомих художників згадаєте ви, коли дивитесь на ці шедеври примітиву? Пікассо, Матіса, Гогена, Клімта чи Піросмані, або якісь тут українські мотиви, хоч би й кам'яні баби. Як то кажуть, все геніальне – просте. Я додав би, все геніальне – архаїчне.
Під сильним враженням від Пікасьєт я вирушив до іншого храму творчості – Міжнародного центру вітражів, що розташований у колишньому церковному зерносховищі. А якщо ви хочете більше дізнатися про вітражі, як їх виготовляють, з чого, зрозуміти вітражі і навіть пройти стаж, тоді завітайте неодмінно до Міжнародного центру вітражів. Це справжній храм, а вітражне мистецтво подібне до обряду, що об'єднує традиції та творчі пошуки – від малюнків, начерків, ескізів до вибору матеріалів, експериментів з кольорами, відтінками, обробкою скла. Яке задоволення стежити за тим, як із фрагментів складаються дивовижні твори, а сучасна техніка – на межі фантастики. Кажу це без іронії. Я не тільки відвідав майстерню та познайомився з майстрами та їхніми учнями, але й, так би мовити, спробував доторкнутися до цього священнодійства. Скажу вам, це не просто процес. Це справжня середньовічна алхімія. Згадаємо, що мистецтво вітражів має давню історію. Від кольорового скла давнього Єгипту та давнього Риму, арабської скляної мозаїки та кольорових вікон ранніх християнських базилік до європейських модерністів. Але підкреслюю, саме вітражі європейських готичних соборів є неперевершеними шедеврами усіх часів. Серед митців-вітражистів Ганс Гольбейн, Альберт Дюрер, Лукас Кранах, Станіслав Іспянський. На прикладі Шартра я переконався, що вітражне мистецтво живе і понині. Хто зна, може саме тут, у братерстві майстрів-алхіміків, народжуються новатори цього чарівного виду мистецтва. А в цій залі ви можете більш детально вивчити вітражі Шарського собору. Як правило, вітражі читаються знизу вверх, і ви можете в книжках прочитати, що зліва направо, але не завжди. Наприклад, цей вітраж читається зліва направо, а цей вже справа наліво. А, наприклад, цей вже посередині наліво і направо, тобто зсередини, і потім вверх. У центрі є музей, в якому можна побачити копії вітражів Шарського собору та майстерня. Тут ведеться науково-дослідницька робота та організовуються виставки, а кожен бажаючий може навчитися тут сам робити вітражі. До речі, я теж вмію, звертайтеся. Партнер програми – туристична фірма «Феєрія». А увечері, після насиченого подіями дня, я потрапив на традиційне свято з народним гулянням. Знаєте, таке можна побачити тільки тут. Справжнім феєричним дійством – це фантастичне свято світла в Шартрі. Якщо ж ви хочете побачити світло, тоді приїжджайте до Шартра, приїжджайте до Франції. А допоможе вам в цьому партнер нашої передачі – туристична фірма «Феєрія». І пам'ятайте, що життя без подорожі одноманітне та сумне. Тож зробіть його феєричним. З вами був я, Ігор Захаренко та «Феєрія Мандрів». Побачимось!